Без світла довше і частіше. Яке літо нас очікує? Військова техніка на вулицях і перевірки на блокпостах. Що відбувається в Києві і області? І їхати чи не їхати юнакам 17, які за кордоном до України на оформлення у ТЦК? Ви дивитесь ТСН Онлайн, я Іван Костроба. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк. Ми починаємо. Без світла поза графіком. Жителі 256 населених пунктів у 8 областях України залишилися без струму через негоду. В Укренерго повідомляють, що аварійні бригади на місцях лагодять обриви, тож світло має повернутися якнайшвидше. Негода додалася до вже існуючих обмежень. На сьогодні відбуватиметься вимкнення за графіками в разі дотримання лімітів енергоспоживання і екстрені знеструмлення, якщо ці ліміти буде перевищено. Такий прогноз на сьогодні надала компанія «Укренерго» для усіх регіонів України. Серед причин називають зростання рівня споживання через використання кондиціонерів, хмарність, яка перешкоджає роботі сонячних електростанцій. А також у ремонт наразі виведено два енергоблоки АЕС і лінія імпорту зі Словаччини. Головна ж причина того, що ми без світла – ракетні удари росіян по нашій енергосистемі. Тож в «Укренерго» закликають економити, адже нас чекає літо з серйозними обмеженнями електрики. Важкою залишається ситуація на фронті. Найзапекліші бої точаться на Покровському напрямку. Не тепер це найгарячіша ділянка фронту. За даними Генштабу, там наші військові відбили 42 ворожі атаки. Російські загарбники не полишають спроб протиснути нашу оборону на Куп'янському відтинку. 17 разів вони штурмували позиції, але безуспішно. Харківщина залишається під ударами ворожої авіації. Паралельно росіяни там ведуть наступальні дії. Загалом на цьому напрямку сталося 5 бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, у районі Вовчанська. Не набагато краща ситуація на Краматорському відтинку, де ЗСУ зупинили 9 атак противника. Наші позиції штурмували в районах Калині, Андріївки, Кліщіївки Донецької області. А також, за інформацією Генштабу, загарбники намагаються вибити українські підрозділи з плацдармів на лівобережжі Дніпра. На Придніпровському відтинку російські окупанти здійснили 3 безуспішні атаки на позиції Сил оборони. Протягом доби відбулось загалом 110 бойових зіткнень. Російські терористи завдали 3 ракетних удари, застосувавши 4 ракети. Здійснили 61 авіаудар, зокрема застосувавши 82 керовані авіаційні бомби. Також російські загарбники здійснили понад 4 тисячі обстрілів, зокрема 120 із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Від сьогодні по 13 червня включно в Києві і області відбуватимуться військові навчання. Командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-лейтенант Олександр Павлюк закликав людей зберігати спокій, не знімати і не оприлюднювати фото і відео пересування особового складу і техніки. Під час 9-денних вишколів військові будуть відпрацьовувати бойові і спеціальні завдання з оборони в умовах активного застосування противником всього спектру наступального озброєння і дій ворожих диверсійно-розвідувальних груп. До навчань залучать особовий склад, військову техніку та озброєння усіх наземних, річкових, протиповітряних і протидиверсійних підрозділів. Їхати чи не їхати? У Міноборони повідомили, що юнаки, яким виповнюється 17 років і які зараз перебувають за кордоном, мають приїхати до України і стати на військовий облік у ТЦК. У той же час уряд готує постанову про відтермінування взяття на облік цієї категорії громадян. Як повідомила віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук, юнаки з-за кордону лишень збільшать навантаження на ВЛК. Тому у Кабміні нині готують постанову, в якій допризовникам і призовникам, що зараз за кордоном, буде надано відтермінування щодо взяття на облік або до повернення в Україну, або до кінця воєнного стану. Тим часом здіймається галас довкола іншої урядової постанови про порядок проведення призову. В ній, зокрема, йдеться, що татусі, які мають троє і більше дітей від різних жінок, мусять нотаріально довести, що вони допомагають утримувати дітей. Чи справді від багатодітних чоловіків вимагатимуть додаткові договори з колишніми дружинами, щоб отримати відтермінування від мобілізації, ТСН уже звернулася по роз'яснення до Міністерства юстиції. Отже, чекаємо на відповідь.
Вирушив у закордонне відрядження і зник. Депутат Чернівецької обласної ради Олексій Волощук 31 травня у складі офіційної делегації виїхав у сусідню Румунію. Делегація додому повернулася, а пан Волощук – ні. Як повідомив ТСН заступник голови облради Микола Гуйтор, який теж був у поїздці, депутат зник дорогою додому. Зателефонував і повідомив, що у нього інсульт і він у лікарні. Від допомоги відмовився і вимкнув телефон. Наразі зв'язку з ним немає і де він перебуває – невідомо. 42-річний обранець також працював керівником відділу міжнародних зв'язків облради. Після інциденту його звільнили з посади. Громадяни України, які мають паспорт іншої країни, передусім розглядаються винятково як громадяни України, які мають її національні права і обов'язки. Так, в Державній прикордонній службі відреагували на заяви американського посольства про обмеження виїзду осіб з подвійним громадянством. Речник ДПСУ Андрій Демченко повідомив, що ці новини є некоректними, позаяк подвійне громадянство в Україні заборонено і всі ці норми діяли і раніше. Прикордонники, зокрема, не раз виявляли українців, які вдавали з себе іноземців. Про нові обмеження чоловікам від 18 до 60 років з початку червня нещодавно повідомило посольство Сполучених Штатів в Україні. В американській амбасаді рекомендують тим, хто перебуває на території України, підкорятися усім місцевим розпорядженням. А хто поза межами нашої держави або планує отримати українське громадянство, утриматися від подорожей сюди. Бо ж існує високий ризик, що навіть з паспортом Сполучених Штатів виїхати не дозволять. А на додачу у прикордонній службі оголосили про заборону виїзду з країни військовозобов'язаним, які мають право на проживання в інших країнах. Відтепер перетнути кордон вони також не матимуть права. Отже, як ви ставитеся до усіх цих нюансів і додаткових обмежень, пишіть у коментарях. Чекаємо від вас лайк, підписку на канал. Ми продовжуємо. Російський інформатор у Генштабі Молдови. Колишній топ-посадовець молдавського Міноборони роками зливав інформацію Москві. У спільному розслідуванні з колегами з Молдови журналісти видання «Інсайдер» повідомляють, Ігор Горган досі продовжує співпрацю з країною-агресоркою. ЗМІ отримало доступ до його переписки з російським куратором. Ігор Горган очолював Генштаб Молдови з 2019 року до вересня 2021, а потім користувався своїми зв'язками, аби поставляти Москві інформацію, зокрема, про візити представників Міноборони України з питань, пов'язаних з придбанням зброї, про пересування потягів з пальним через молдовську територію і вантажів зі зброєю через румунську. Як випливає з переписки на Москву, екс-чиновник працює з ідеологічних переконань. Після звільнення з Генштабу Ігор Горган влаштувався до представництва ООН у справах біженців у Кишиневі, яке, зокрема, опікується і українськими переселенцями. Літнього чоловіка на його обійці вбили росіяни на Сумщині і ще трьох людей поранили. У Хотінській громаді під мінометний обстріл потрапила 17-річна дівчина і 50-літній чоловік. І ще один потерпілий внаслідок ракетної атаки по Конотопу. Одна людина загинула і 10 поранені на Херсонщині. Зокрема, двоє чоловіків в Інгульці потрапили під удар, коли отримували гуманітарну допомогу. В області пошкоджені 3 багатоповерхівки, 8 приватних будинків, навчальний заклад, гуртожиток, магазини, газогін, автобуси і автівки. 2300 ударів завдали окупанти по Донеччині. У Північному вбили одного цивільного і 4 поранили. На Костянтинівку скинули керовану авіабомбу, по Слов'янську вдарили ракетою, лиман був під вогнем артилерії. 3 поранених на Харківщині. Росіяни з танка обстріляли селище Козача Лопань, пошкоджено десятки хат, спалахнули пожежі. У Вовчанську постраждав чоловік, його авто загорілося після вибуху неподалік, а також травмована жінка. Поруч з нею поцілив FPV-дрон. А в селі Вовчанські хутори чоловіка поранило на його подвір'ї. Майже 4,5 сотні ударів витримало прифронтове Запоріжжя. Загарбники застосували усі види озброєння, щоб поруйнувати людське житло. Шахеди та артилерію використав ворог і для атак по Дніпропетровщині. У Нікопольському районі пошкоджені 5 приватних будинків, об'єкт інфраструктури, електромережі. Зранку прибережні громади тероризують російські FPV-дрони.
Понад 3000 гектарів лісу палає на Харківщині. За даними ДСНС, пожежі виникли внаслідок ворожих обстрілів. З ризиком повторних атак рятувальникам вдалося локалізувати 4 осередки займання з 5. Роботи тривають безперервно. До гасіння залучили понад сотню людей, півсотні одиниць техніки. Масштабні загоряння рятувальники фіксують вже понад місяць. Здебільшого палають ліси Вовчанської і Куп'янської громад, де нині тривають активні бойові дії. Ринок нерухомості під час війни. Забудовники ще торік по всій Україні відновили роботу на 75%. Але покупці квартир від Київміськ буду досі не отримали свого житла, яке купували ще у 18-му і 19-му роках. Сьогодні під стіни столичної держадміністрації прийшли активісти, щоб нагадати про себе владі. Адже саме вона виступає головним акціонером компанії. Слухала вимоги мітингарів і наша кореспондентка Карина Вакарєва. Вимоги у мітингарів дві – добудувати або ж повернути кошти. Сьогодні біля стін КМДА, чуєте, скандують «Кличко, виходь!». Зібралося більше сотні людей. І це, щоб ви розуміли, по факту крапля в морі, оскільки тих, хто вклав гроші в недобудовані об'єкти «Київміськбуду» – біля 40 тисяч. Основна причина, чому будівництво зупинилося – це, звісно ж, брак коштів. Приблизна сума, яка потрібна компанії, аби довершити початі об'єкти – майже 20 мільярдів гривень. Наразі середня затримка із введенням в експлуатацію будинки встановить 17 місяців, а деякі ЖК, наприклад, Медовий 2 або ж Міракс, чекають своєї черги 4-5 років. Люди запевняють, періодично навідуються на будівельні майданчики і бачать, як там працює по кілька людей, аби, цитую, ймовірно, створити враження, що роботи відновились. Тим часом недобудовані ЖК вже кілька років стоять без належного захисту, тобто не законсервовані, а отже починають руйнуватися. На одному будинку ґрунтові води в підвальному приміщенні тиснуть на фундамент будинку, який взагалі на це не був розрахований. Ми вважали, що якщо це компанія, якою володіє місто, тобто міська влада, то ми можемо на це якось покладатися, що це вона заслуговує довіри. А виявилося навпаки, що всі приватні забудовники на ринку Києва сьогодні будують, продовжують роботи, а «Київміськбуд» повністю заморозив всі майданчики. Чому, власне, КМДА, чому акція проходить тут? Бо київська адміністрація володіє більшістю акцій, 80% «Київміськбуду». А звідси, вочевидь, має вплив на компанію-забудовника. Влада пропонує своє бачення виходу із ситуації. Тут створили комісію щодо вирішення проблемних питань, пов'язаних із діяльністю «Київміськбуду», але там ссилаються на війну, на безпекову ситуацію в країні, проблеми з електроенергією та відсутність сталого фінансування. Акціонер має реагувати. Він найвищий орган управління цієї компанії. І буде здійснена своєчасна докапіталізація, то компанія вдихне нову силу, почне працювати, будуть зароблені нові кошти, які у вигляді дивіденди поступлять до бюджету міста Києва. Додам, що поки їхали на акцію, зайшла на один із сайтів, де продають об'єкти нерухомості, і побачила оголошення, де продають квартири в сумнозмісному ЖК «Медовий 2». За 18 тисяч доларів однокімнатне житло. Ймовірно, хтось хоче свою проблему зробити чужою, але тут вже нехай кожен робить висновки сам. Карина Вакарєва, Роман Рєпа, ТСН 1+1. Знайшлася за 150 кілометрів від дому. Це історія Соні з Рівного. Собаки, яку за півроку після зникнення розшукали аж на Волині. Як Соня опинилася в Ковелі, як вдалося її розшукати і чому волонтери звернулися до поліції, наша кореспондентка Анна Махно розкаже докладніше. Пізнала. Зара Лакі прийде до тебе. Наша зустріч після півроку розлуки. Марічка показує відео зустрічі зі своєю чотирилапою улюбленицею Сонею. Це щасливий кінець довгої та дуже загадкової історії. Передували цьому, каже, місяці сліз і пошуки хвостатої. Це мій друг. Друг, який був зі мною в дуже важкий період мого життя. А ще дивна мандрівка собаки на Волинь за 150 кілометрів від дому. Шок і нерозуміння того, що з нею відбувалося за цей період. З'явилася Соня у Марічки півтора роки тому. Її ще цуценям з двома хвостатими сестрами дівчина знайшла на смітнику. Двох прилаштували, Соню ніяк ми не могли прилаштувати, не знаю чому, але і так вона й залишилася у нас. Соня стала вірним другом Марічці, була весела і грайлива, але півроку тому під час прогулянки висмикнула повідка і побігла. Ми, ну, тато за нею пішов, але її не знайшов. Аби знайти Соню, розклеювали оголошення по Рівному і за його межами, шукали через соцмережі. Соню виглядала не лише власники, а й сусіди.
Навіть її чотирилапий друг Лакі, розповідає його господарка, сумував. Коли вона загубилася, він часто густо приходив на стадіон і стояв, чекав Соню. Стояв Соню, де Соня? Він шукав Соню. Протягом півроку жодної звістки про постату. Як раптом фото схожої собаки в соцмережі виклали волонтери з сусідньої області. До них звернулося подружжя з Ковеля. Трошки дивно. Ну, як може собака така ухожена, гарна, появитись незвідки? Пан Роман чотирилапу побачив на автозаправці, де працює оператором, взявся з'ясовувати, чия. Провівши власне розслідування, дізнався, собаку привезли на заправку ваговозом. Більш всього, що в ящику з інструментами, мабуть. Він вирішив забрати чотирилапу додому. Зараз, тато, помою тобі вушка красиво. Та одразу потоваришувала з родиною. А далі через волонтерів подружжя взялося шукати господарів собаки. Були приголомшені, що ті аж у Рівному. Ми раді, що хазяї знайшлися, але якби не знайшлися, ми б Соню лишили собі. Ну, дуже класно, вона розумна. Коли Соню привезли додому, вона одразу впізнала і власницю, і чотирилапих друзів-сусідів. Впізнали. З ким вона дружила, кого любила, всіх впізнала, до кого вона гарчала. Є такі також особи в нас на районі, вона також на них продовжує гарчати. Та лишаються питання, що було з Соною протягом півроку? Взагалі в шокі, думаю, як, ну куди завезли собаку? Для чого її туди вести? Складається через те враження, що вона або жила в когось з водіїв, або жила на території того підприємства, на яке зареєстрований автомобіль. Власник фури, який собаку провезли на автозаправку, твердить, нічого не знає. Може, по документах я власник, але ж фактично машиною я не володію. Хто володіє, я знаю, але це комерційна інформація. Я не можу вам її сказати. Тож волонтери написали заяву до Волинської поліції. Там ситуацію не коментують. Якщо поліція не покарає винних, що повинна зробити згідно законодавства, бо там 100% порушення і жорстоке поводження з тваринами, то ми будемо звертатися далі про бездіяльність саме поліції. Марічка ж каже, нині найважливіше, що її чотирилапа подружка вдома. Як і раніше, грається з друзями Лакі та Фоксі. Лише тепер від своєї власниці далеко не відходить. Анна Махно, Олександр Ковтунець, ТСН, 1+1. Було б добре, аби таких історій з щасливим фіналом було більше. Ми вишукуємо для вас найцікавішу і найважливішу інформацію. Підсумки цього дня о 19:30 розкаже вже Ната Островська. Пишіть у коментарях, яка новина вас найбільше вразила у випуску. Підписуйтесь, тисніть лайк. Бачимось частіше. Тримайтесь.